Всечесніший Отче Парох Мосе Блешчук, Всечесніший Отче Протепресвітер Михайло Хуторний, Вельмишановна пані Матка, Вельмишановна голова Централі ОУШ пані Леся Яківська, Вельмишановна секретарка Централі ОУШ пані Люба Хвостун, Вельмишановний голова УУВ пан Богдан Сверет, шановні голови і представники громадських установ, достойні колишні голови гуртка ОУЖ, вельмишановні члени ОУЖ, шановні пані і панове. Сьогодні мені припала велика шана відкрити другу частину нашого ювілею святочним концертом з нагоди 50-ліття гуртка ОУЖ імені Наталі Кобринської в Братфорді. Щиро вітаю вас усіх присутніх. 50 років – це довгий період праці на громадській небі. За час нашої 50-літньої діяльності ОУЖ вложив великий вклад щоденної праці організованого українського жіноцтва в всіляких ділинках суспільно-громадського життя для добра нашої громади українського народу. Ми впевнені, що наше жіноцтво гуртка ОУЖ Братфорді, беручи під увагу теперішні події в нашій державі, ще з більшим зусиленням будуть працювати для добра, розвитку та закріплення нашої батьківщини і для добра нашої громади. Щоб збільшити працю нашого гуртка, звертаюся до жіноцтва, особливо до нашого молодого покоління. Ставайте членами ОУЖ, щоб допомогти більше розвинути нашу діяльність для добра нашого суспільства. Reverend Fathers, honored guests, ladies and gentlemen. Today, with this celebrity concert, it is my great honor to open the second part of the 50th anniversary Jubilee celebrations of the Radford branch of the Organization of Ukrainian Women named after Natalia Kobrenska. I warmly welcome you all. 50 years represents a long period of activity, and during our 50 years of involvement, the Organization of Ukrainian Women has made a great contribution to the life of our community and the Ukrainian nation as a whole. Taking into account current events in Ukraine, we are certain that our women members will continue their work for the benefit, the growth, and the consolidation of our nation, as well as for the good of our community. I now take this opportunity to call upon our women folk, especially of younger generation, to become members of the Ukrainian Women's Organization and help us to further the work of our group. За 50 років відійшло у вічність багато наших членів. Прошу встати та вшанувати їхню пам'ять. Sadly, during the 50 years of our existence, many of our members have passed away. I would therefore ask you in a moment to be upstanding so we may honor their memory. Thank you.
керівництвом пані Марії Данчук підспіває «Господи помилуй». We will commence our Jubilee concert with the Ukrainian Women's Choir from Bradford, directed by Pani Maria Danchuk, who will sing Lord Have Mercy. Oh.
просити до юбілейних привітів. Перше, нашого отця пароха Моїсея Лещука. Прошу. Дорога голово ООШ, пані Галино Родивос, дорогі членки ювілейного святкування, вельми шановні пані і панове. 2000 рік станеться в історії пропам'ятним роком, бо великі події у ньому здійснюються, а найбільший ювілейні святкування народження Ісуса Христа. 2000 рік – рік великих святкувань українському народові у Великій Британії. Майже усі організації святкували і святкують свій золотий ювілей. Окремим способом 2000 рік останеться записаний нестерпними буквами в історії організації українських жінок у Бредфорді. Вони дочекалися золотого ювілею своєї організації, овоч своєї праці над старанням виховання молодого покоління у правдивому українському дусі. Непомітно пройшло півстоліття цієї праці. І хоч в універсальній історії не раз півстоліття немає великої ваги, проте для організації жінок це півстоліття має велике значення. Беручи до уваги скромний початок цієї організації, і можемо сказати, що ця організація, вона сповнила свою місію. Маємо сьогодні ми наочних свідків, як першу голову ООШ, пані Марію Чайківську і інших панів, які бачили народження та співпрацювали для зросту цієї організації і можуть не одну історію про свої початки розказати. У цей ювілейний день у імені парафії Пресвятої Тройчі і Почаївської Божої Матері складаю щирий привіт і подяку для теперішньої управи ООШ за запрошення бути учасником цих величавих святкувань. Бажаю цій організації так заслужений дальших багатьох років успішної праці. Перед цим роком дали велика надія і велике завдання усіх вас і всі, бо покладають на вас великі надії. Хай багаті Божі благословення буде завжди з вами ще на многих літ. Дякую. Зустрічались тоді
коли вони були ще маленькими дітьми. Сьогодні вони відзначають цей свій золотий ювілей. Золотий ювілей тяжкої праці. Жінки, так само як пчоли, вони по каплі меду приносять у вулик, а ми ними користаємося смаком. І так само організація УШ, всякі ділянки життя Кривоноградської громади, вони беруть участь. Уже я бажаю їм дальшої тяжкої праці на славу Богові, українському народові. Тут на чужині і на нашій батьківщині, які вони також беруть і там участь допомогою праці. Щиро дякую. Хай Бог благословить вас на многі знову. Яку вложили основоположники, які поставили, збудували сильний ґрунт, на якому молодше покоління і сьогоднішня управа може далі працювати та розвиватися. Порток Братфорд має багато чим гордитися, не тільки своїм багатим членством, але й діяльністю в різних галузях праці. Бажаємо гуртку на майбутнє далі так сильно розвиватися і щоб готувався відсвяткувати своє 75-ліття і 100-ліття. Хай вам щастить і хай Бог допомагає. І ще маємо велику приємність від головної управи просити пані голову приймати від головної управи малий від нас подарунок. Мені попередили, що я тут був. Здається, ваше право звільно сказати, написали в книжці Гурткові у Братфорді з нагоди ювілейного святкування 50-річчя активної діяльності. Головна управа організації українських жінок у Великій Британії Братфорд 8-9 липня 2000 року. Просимо, пані Алина. Українських жінок в Прафорті та всі присутні. Імені спілки українських учителів-виховників у Великій Британії має приємність гратулювати вашу організацію за працю та витривалість впродовж цих останніх 50 років. Характер вашої організації впродовж цих років дещо змінився. Спочатку ваша організація втримувала всі українські жінки з'єднані з наміром передавати наші культурні, традиційні звичаї. З часом ваша праця набрала ширших мрій.
намірення нефортунних випадків на Україні, Чорнобильської аварії. Однак з кожного нещастя розвивається сильніше стиснення громадянства. Ваша організація не тільки змогла з'єднати нашу спільноту, але розбудувала стосунки з нашим народом на Україні. Продовжуйте далі співпрацю, розвивайте далі ваші пов'язання, щоб ми були всі були одно, приналежні одній державі. На многі літа, щасти вам Боже, дальших років. А тепер вітаю сьогодні галичанка група Крилаків під керівництвом пані Олі Степанівни. Дякую вам. Thank you.
кожен. Пані Віка Шутка. У 50-річчя ОУШ написала Марія Капустинська. Розмаю травня в розквіті лілей, пташки співають пісню голосну про золотий сьогодні ювелей, а думка лине гень у чужину, у далину. Розвінні гомонить Марійський гимн, там, в Україні, і тут, на Зимі. Весь Божий люд, вельми радіє нині, і радістя вливається в пісні. До тебе, жінко, берегине, що в юних літ чужій країні пройшла, хай пісня ця зворушлива колине, що в частку радості у ній знайшла. Під піллю, тюрмах, ще в недолі не скорена бувати, сильна духом, і вірила, що діждешся ще волі, і добра, і до праці збудеш славу духі. Невтомна українська мати, годинні чи в будки наводиш пар, щоб Україну визволяти, борців, героїв дала мільярд. І не тремтіла боязливо, як син чи доня йшли за рідний край, а мовила: йди, бій щасливо, іди і з перемогою вертай. Роки минали, і людські долі брели кудись переход. Не в рідний край стелись тобі шлях волі, а в цей острів зелений Альбіон. Як довелось тут залишитись, до праці знов зростали сили. Для спільного добра трудитись серця жіночі запалили. І так з наснагою завзяттям брали мені. Не самотужно, до творчих дів з новим поняттям все подавала на прямі ОУШ. Завершилося пів століття, як стала в чужині на новий шлях. Нове зростила покоління, готове перебрати ОУШ стяг. Тож творча будь, живи для батьківщини, працюй на рідній ниві і плід збирай. В твоїх руках ОУШ добро родини, воля України і народу знай. Під прапором ОУШ ставаймо дружньо, з'єднаймося у сильний моноліт. Ідім за покликом тих перших мужніх, які нам шлях промостили у світ. Наступна наша точка – це реферат української мови, пані Марія Федишин. Літня гурта ОУШ імені Наталії Кобринської Братфорді. Скаля осягнення 50-ліття, чи то з обистої, чи з організаційної сторони, без сумніву заслуговує на витянковий спогад і тому прийнято серед народів культурного світу ювілейно відзначати таку основну подію. Але в контексті тернистої долі українського народу такий ювілей набирає знаменитого значення, бо супроти важких несприятливих умов наш народ промошував шлях та лупав скалу, щоб забезпечити свою окремішність
і національне існування. І ось в рядах осягнень припадає сьогодні наш милий і гордий обов'язок відзначити ювілейну 50-літню діяльність гуртка ОУЖ імені Наталії Кобринської в Радфорді. Але перед реферуванням 50-літньої творчої діяльності гуртка належить коротко насвітлити про наш український жіночий рух, який постав у 1884 році на рідних українських землях. Бо наше сучасне народилось в минулому, і тому не слід про нього забувати. А історію від себе починають лише ті, що не мають минулого. Український жіночий рух зродився в тяжких обставинах нашого народу під московською займанщиною, коли царський режим нищив усі прояви нашого національного існування. І в той грізний час знайшлися відважні, свідомі і талантовиті та освічені жінки, які не щадили своїх сил для непролегливих, трудних і сміливих змагань у шуканні нових шляхів для емансипації українського жіноцтва. Незабутні, скромні, а водночас великі історичні постаті жінок, як Наталя Кобринська, Олена Пчілка, Софія Русова, Ольга Коблянська, Людмила Старичка-Чернігівська, Олена Киселевська, Ольга Добрагаєва, Єлисавета Милородович і багато інших гідно сповнили свою місію пробудити українських жінок та поставити тверді основи під будову українського жіночого руху. На порядку денному стояла не лише ціль жіночої емансипації, але й загальнонаціональні завдання. Жінки розуміли, що українське жіноче питання є частинним у відношенні до більшого створення власної самостійної держави. А тому в завданнях присвячувалося найбільше уваги на національну освітню працю серед жіноцтва та на справу національно-культурного піднесення, і це дало свої плоди. Український жіночий рух проникнув у всі суспільні верстви жіночих мас від селянки до вченої, до парламентаристки. За короткий час належності України у 18-20-х роках після Першої світової війни спонтанно повстали жіночі організації, що дуже скоро створили Українську жіночу раду, яка приєдналася до Міжнародної жіночої ради, де наші представниці гідно репрезентували українське жіноцтво і нашу національну справу на міжнародному форумі. Коли повстала Українська Центральна Рада в Києві, то 11 українських жінок стають повноправними членами українського уряду, очолене державними діячками, як Людмила Старичка-Чернігівська, Софія Русова та Ольга Грушевська. Соборне українське жіноцтво масово організовується, щоб підтримати національну визвольну боротьбу. В листопадових боях за Львів, а також у повстанській боротьбі на Дніпрянщині українські жінки беруть активну участь не лише як сестри жалібничі чи працівники запілля, але як розвідувачі просто з крістом у руках заступають вояка, що впав на стрічі. Після програних змагань український жіночий рух став відмінний тим, що свою діяльність переніс на захід до Галичини, а опісля – за межі Батьківщини. Справжній ріст українських жіночих організацій почався після Другої світової війни
у Галичині, Чехословаччині та на американському континенті. Його завершення було скликання першого жіночого конгресу у Старій Слободі у 1934 році, у вислідді якого постав у 1937 році Світовий Союз України. У конгресі взяли участь визначні громадські постаті України еміграції, послуживши йому своїм досвідом та своєю співпрацею, причинившись до високого рівня нарад і резолюцій, які стали дороговказом жіночої праці в майбутньому. Цей перший великий здвиг українського жіноцтва, що включив тисячі селянок, став доказом громадської зрілості української жінки, її турботи за чилість національного життя, і це є світлий момент на тернистій дорозі української жінки на службі батьківщини. Та ось прийшла Друга світова війна, яка порушила спочатку зв'язки між жіночими організаціями. Далі принесла українській родині безліч хворія і кривавих втрат. Відтягнула багато жінок від служби жіночої справи та поставила на службу національної революції. Далі прийшла пора великого виходу з рідних земель на еміграцію. А для інших, що лишились в Україні, крізь і санітарна торба та боротьба за волю українського народу. З 1948 році була заснована організація українських жінок у Великій Британії та подібні організації були створені в Бельгії, Франції, Австралії, Австрії і в інших країнах вільного світу. В 1965 році був скликаний Світовий конгрес українського жіноцтва у Філадельфії, на якому було створено Світову федерацію українських жіночих організацій – СФУЖО. Таке з'єднання сил українського жіноцтва у складі 20 жіночих централь з близько 30 тисяч членів у вільному світі дало потужність і розмах та позицію для ширшого діяння на міжнародному полі. 2 роки по заснуванні Централі УУШ у Великій Британії було скликані перші основуючі загальні збори гурта УУШ імені Наталії Кобринської в Братфорді, зарепрезентовані членом Централі УУШ блаженною пам'яті Іваною Вітошинською. На чі основуючі загальні збори гурта УУШ прибуло 16 жінок. Головою новозаснованого гуртка було обрано пані Марію Чайківську і до управи війшли пані Олександра Марків, Галина Масляк, Антоніна Фока і Ніна Дубчак. Українки, які оформились в організованих лавах ОУЖ від початку своєї діяльності, вважали за основу національної цілі здорову родину, тож підготовка до сповнення її завдань як матері і громадянки. Це була ціль організованого жіноцтва. Протім, наші члени ОУЖ взяли на себе інші важливі обов'язки та всіма засобами допомагати нашим родинам, молодечим організаціям та освітним установам у вихованні молоді, в релігійному і національному душі, збереження і плекання національних традицій, культурного надбання і народного мистецтва, культосвітна робота серед жіноцтва, моральна і матеріальна допомога потребуючим, а найголовніша – допомога батьківщині у боротьбі за її визволення. Праця нашого
нашого жіноцтва помітна всюди в всіх ділянках громадського життя, в своїй організації, осередках СУМ, а також у школах українознавства. Співпраця з іншими громадськими організаціями на протязі 50 років була щира і дружна. Члени ОУЖ завжди старались допомагати іншим організаціям у тих справах, в яких до них зверталися. Також було дружні відношення до гуртка з боку братніх установ. Протягом 50 років своєї діяльності управа гуртка влаштовували цілий ряд національних імпрез та роковин, як свято героїни, свято матері, княгині Ольги, 70-90 ліття жіночого руху, літературні вечорі та інші імпрези. Всі програми свят на протязі 50-літньої діяльності були підготовані виключно силами членів ОУЖ. Добре підготовані імпрези в більшості виконувалися на відповідному містечному рівні. Головним містечним чинником був і далі являється хор ОУЖ імені Наталі Кобринської, виступаючи на різних академіях і концертах. Іншими культурно-розваговими імпрезами були вишивані вечірничі для молоді і дорослих, де за найкращі сукні пані і паночки одержували нагороди. Щоб ознайомити молодь з народним мистецтвом, члени ОУЖ провадили курси вишивання, влаштовували виставки експонатів українського народного мистецтва, які відвідували українці, багато англійців та людей інших національностей. І також виголошували доповіді для англійських жінок. Поза тим, наші члени ОУЖ влаштовували чайні вечорі та курси писання писанок для молоді. Рівночасно організували свят вечорі та показ печення пасок, а також по радіо в англійській мові говорили про різдвяні і великодні звичаї. Суспільна опіка при гуртку ОУЖ на протязі діяльності всіх років займалася відвідуванням хворих у лікарнях, а також і по приватних домах, і уділяла поміч потребуючим. Під загальною опікою місцевого відділу СУП члени ОУЖ проводять працю з гуртком емеритів, що зродився з надзвичайними і похвальними успіхами. Праця на зовнішньому відтинку в сьогоднішніх часах базуються на здобуттях матеріальної помочі на чин матері і дитини в Україні, де наш гурток вложив поважних зусиль. Фінанси наше членство здобувало працею рук своїх членів, влаштовуючи буфети і також базари та забави. В праці гуртка ОУЖ допомагали і пані, які є не членами ОУЖ. Головами гуртка на протязі 50-річної діяльності були пані Марія Чайківська, Оля Целюк, блаженної пам'яті Евгенія Наконечна, блаженної пам'яті Зіна Татарин, блаженної пам'яті Марія Бахмат, Олександра Марків, Людмила Клименко, Осипа Галас, блаженної пам'яті Анна Низькоклон, Ксенія Яковів, Ярослава Лапча, Стефанія Калеката, Софія Панас, Галина Баран, Ірина Дяків і Галина Продивус. У цей ювілейний день члени ОУЖ горді, що в мірі сил і спроможностей продовжуємо діло наших попередниць, серед яких було багато визначних жінок-діячок, письменниць, поетів, а також героїн визвольної боротьби.
І якою б не була успішною наша праця на протязі 50 років, все ж стоїть перед нами ряд проблем, які чекають на розв'язок і полагодження. Завершення 50-річної діяльності гурта ОУЖ імені Наталі Ковринської в Радфорді в сьогоднішній ювілейний день має особливе значення на тлі сучасності. Саме діяльністю зорганізоване українське жіноцтво виявляє свою солідарність і свій духовний зв'язок з усіма тими творчими особистостями в Україні, які утверджують національну свідомість на прадідівській землі. До них линуть у цей ювілейний день наші думки за безпевненням, що духово і ідейно ми будемо завжди з ними і докладемо всіх сил, щоб дочинити засобами і способами допомогти нашому українському народу морально і матеріально на шляху до здійснення мети національно свідомої, економічно розвиненої державної України. Слава Україні! Октет Трипілля з Радфорду під керівництвом пані Марії Данючук заспіває дві пісні «Серце даре Божі» і «Доки є на світі пісня».